А я вам нагадаю, що уряд насправді це його формує парламент, точніше коаліція в парламенті. Потім пропонує президенту, і президент вносить його. Неправда. Так призначається тільки прем'єр-міністр. Міністра оборони та міністра закордонних справ парламент призначає за поданням президента, а решту міністрів – за поданням прем'єра. Тепер чиновники будуть вирішувати на місцевому рівні, кому з бабусь залишити субсидію, а кого забрати. Неправда. Чиновники не вирішуватимуть, кому давати субсидію. І вимоги до отримання субсидій не змінювались. Як і раніше, отримати субсидію можуть сім'ї, які платять за комуналку більше визначеного для них обов'язкового платежу. Як я розумію, що Валерія Гонтарєва нанесла економічний, російською мовою, ущерб, збитки, економічні збитки, і 104 банки, яких уже немає, девальвація національної валюти більш ніж на 200%. Маніпуляція. НБУ вивів з ринку 104 банки, які не віддавали гроші вкладникам та не виконували нормативи Нацбанку. Це вони наносили економічні збитки, а не екс-очільниця НБУ. А гривня впала через війну, скорочення експорту та втрату частини економіки.